Дні українського кіно розпочалися в канадському місті Торонто. Для показу підготували спеціальну добірку українських фільмів. Покази відбудуться за участі авторів. Відкриває програму містична драма «Брама». Також у Торонто покажуть драму «Коли падають дерева», фентезі «Сторожова застава», експериментальну драму «Грівень чорного», психологічну драму «Стрімголов». Крім того, відбудеться допрем'єрний показ військового детективу «Позивний Бандерас» і ретроспективний показ стрічки «Лебедине озеро. Зона». Дні українського кіно у Торонто пройдуть з 29 серпня по 2 вересня.